Сталина на вас нет, або при Сталине был порядок, не воровали, не було взяток і корупції. Можна було почути від людей літнього віку в пострадянських країнах. Цю мантру радянська, а сьогодні російська пропаганда повторює роками. Мовляв, репресії були жорсткі, але справедливі, злочинність викорінили, країну очистили. А тепер уявіть іншу картину. 1940-ві. Люди в евакуації не можуть отримати паспорт, прописку чи картки на їжу без подяки чиновнику. На залізниці за місце у вагоні беруть гроші, харчі, одяг. Інколи відбирають у біженців останнє. За житло окрема такса. Ордери продають, квартири перерозподіляють, а чиновник одним підписом робить вас або мешканцем, або бездомним. Навіть суди і трибунали мають свій прайс. Справу можна пом'якшити, якщо занести потрібним людям. І це не про маргіналів. У корупційних схемах спливають герої радянської вітрини. Знаменитий льотчик, популярний поет, зірки естради. Всі вирішують питання через посередників і хабарі. У цьому відео розберемо головний міф радянської епохи. Чому залізний порядок насправді тримався на хабарях, подарунках і круговій поруці. І як система, що карала за жменю зерна, роками заплющувала очі на корупцію згори донизу. Тоталітаризм не може бути ефективним у боротьбі з корупцією. Лише демократія, лише політична конкуренція, лише економічна свобода. Системна корупція в Російській імперії ґрунтувалася переважно на двох загально прийнятих практиках. Перша з них називалася годуванням зі справ – кормленням від діл. Вона полягала у тому, що кожен дрібний чиновник, який надавав ті чи інші послуги населенню, стягував за ці послуги плату грошима або натурою. Така система заохочувалася державою, яка встановлювала для чиновників дуже низькі оклади, маючи на увазі, що все необхідне для життя вони надолужать хабарями. Годування зі справ мало дві основні форми. Перша з них полягала у тому, що чиновники брали хабарі за послуги, які були абсолютно законними і входили до їхніх службових обов'язків. Така практика називалася мздоїмством. В інших випадках чиновники могли вимагати хабарі за дії, які порушували закон. Це явище називалося лихоїмством. Друга корупційна практика називалася підношеннями, подношеннями. Під страхом викриття чи покарання рядові чиновники зобов'язані були робити регулярні подарунки своїм керівникам. Ті, в свою чергу, частину отриманого дарували своєму начальству і так далі, аж до найвищого керівництва держави. Таким чином, годування зі справ забезпечувало обкладання практично всього населення імперії корупційним податком, а підношення забезпечували рух коштів вгору по адміністративній піраміді, завдяки чому жоден чиновник не залишався без своєї частки награбованого. Держава не просто дивилася на це крізь пальці, вона заохочувала корупцію. У випадку, якщо хабарники потрапляли до суду, їх, як правило, виправдовували, а покарання призначали тим, хто давав хабарі. Тож чиновники, які займалися годуванням, знаходилися у безпеці і завжди могли написати донос на громадянина, який давав хабар. Наприклад, у випадку, якщо він не мав змоги заплатити потрібну суму. Це стимулювало людей не скупитися і своєчасно сплачувати належні побори. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.
Комуністичні вожді, які захопили владу у 1917 році, залишили ставлення до корупції без змін. Хоча новий кримінальний кодекс Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки передбачав для хабарників покарання до 5 років позбавлення волі. На ділі вони, як правило, виходили сухими з води. Згідно із державною ідеологією, нові чиновники, що прийшли на зміну імперським, були представниками робітничого класу, які, хоча і не встояли перед спокусою, усе ж таки в основі своїй були чесними людьми і могли виправитися. Тож суди їх охоче виправдовували. Натомість підприємці-непмани від НЕП нової економічної політики, яка допускала приватне підприємництво, були змушені платити хабарі чиновникам. Вони вважалися класовими ворогами і отримували максимальні покарання. Така судова практика переконувала чиновників у безкарності і стимулювала їх до корупції. Друга світова війна іще більше сприяла розквіту хабарництва. Евакуація мільйонів людей, переміщення тисяч підприємств, гостра нестача житла, крайнє зубожіння населення і безлад у правоохоронній системі створили надзвичайно сприятливі умови для годування зі справ. Дуже багато людей, відправляючись в евакуацію, залишали вдома чи загубили свої документи. І це робило їх фактично вимкнутими із життя, оскільки, не маючи посвідчення особистості, вони не могли отримати ні прописки, ні житла, ні карток на харчування, ні квитків на потяг, нічого. Прибувши до місця евакуації, люди першим ділом намагалися відновити втрачені документи, і місцеві чиновники не забарилися цим скористатися. Вони активно зайнялися мздоїмством, вимагаючи плату за виконання своїх обов'язків, поновлення паспортів, оформлення прописки, по-сучасному реєстрації місця проживання та різних видів соціальної допомоги. Одним із найбільших осередків хабарництва стала залізниця. Касири, начальники поїздів, провідники та будь-які інші співробітники, які мали доступ до квитків або могли посадити у вагон без білетчика, або стягували мзду за проїзд пасажирів. Зафіксовано випадок, коли у потязі, яким евакуйовані громадяни поверталися із Краснодару до Ленінграду, нині Санкт-Петербург, провідники погрожували викинути пасажирів із вагонів на першій станції, якщо вони не заплатять за проїзд їм персонально. Оскільки пасажири часто не мали грошей, щоб заплатити хабаря, залізничники приймали і натуральну оплату – харчі, одяг, предмети побуту. Описаний випадок, коли касир невеличкої станції у Казахстані відібрав у родини біженців останню подушку. Корупція на залізниці була масовою і повсюдною. Навіть народний комісар юстиції СРСР Ніколай Ричков у 1946 році мусив визнати, що контрольним органам вдається виявити лише дуже незначну частку хабарників. Ще однією годівницею була система розподілу житла. Із житловою проблемою Радянський Союз безуспішно боровся протягом усього часу і свого існування. А війна загострила проблему до крайності. Міста, які зазнали німецької окупації і радянського звільнення, були фактично знищені. За офіційною статистикою, у Мінську було зруйновано 80% будівель, у Вітебську – 90%, у Гомелі – 85%, у Севастополі – 84%. Проте, якщо навіть житло уціліло, це зовсім не гарантувало, що колишні власники можуть безперешкодно туди повернутися. За час відсутності мешканців радянські органи влади забирали велику кількість будинків у власне розпорядження. І людям, які раніше жили у цих будинках, зовсім не просто було добитися того, щоб їх пустили у власні помешкання. Ситуація ускладнювалася тим, що в Радянському Союзі було відсутнє право власності. Усе житло належало державі, і вона надавала його громадянам лише у користування. Тож вимагати повернення житла на підставі закону радянські люди не могли. Потрібно було прохати державні органи знову дозволити їм поселитися вдома. А оскільки приміщень на всіх не вистачало,
Працівники житлових управлінь залюбки брали винагороду за видачу необхідних ордерів. Щоб збільшити свої доходи, вони могли виділити одну квартиру одразу декільком родинам, що призводило до численних конфліктів. Іван Голяков, голова Верховного суду СРСР з 1938 по 1948 рік, пригадував, що після війни у судах перебувала величезна кількість подібних справ. Причому суддям було дуже важко ухвалювати рішення, оскільки ордери, видані обом сторонам, мали однакову юридичну силу. Могутність чиновників, які розпоряджалися житловим фондом, стала майже безмежною. Одним розчерком пера вони могли дати людині дах над головою або зробити її бездомним волоцюгою. В архіві прокуратури Радянського Союзу містяться історії такого собі Акулова, мешканця Москви, колишнього співробітника комендатури Кремля. Завдяки цій посаді він отримав хорошу квартиру у престижному районі Москви. Після початку війни родина Акулова була евакуйована, а він сам мобілізований. Повернувшись з війни у 1944 році, Акулов виявив, що житлове управління заселило до його квартири нових мешканців. Не зумівши добитися їхнього виселення, він за допомогою хабаря переконав чиновників виділити йому чужу квартиру. Незабаром з евакуації повернулися її колишні мешканці. Акулов 5 років успішно відбивався від їхніх спроб повернути собі житло, але у 1949 році його таки виселили. Акулов з дружиною і 2 дітьми був змушений перебратися до тещі у 10-метрову кімнатку, куди через діряву покрівлю проникали дощ і сніг. 2 роки він намагався повернути собі колишнє житло і кінець кінцем, впавши у відчай, повісився. Віддати все роботі, всі сили, здоров'я та добробут сім'ї і за це не мати нічого, залишатися ні з чим – це вже занадто. Егоїзм і підлабузництво, хабарництво і бюрократизм процвітають всюди. Із такими показниками не прийдеш до комунізму, скаржився він у своїй передсмертній записці. У 1951 році генеральний прокурор СРСР Григорій Сафонов у листі до Йосифа Сталіна і Лаврентія Берії описував масштабну систему хабарництва у московських житлових органах. Вона включала низку високопоставлених чиновників та широку мережу агентів-посередників. Кожен посередник мав мережу вербувальників, які займалися пошуком людей, які хотіли покращити житлові умови і були готові віддячити за це. Така система забезпечувала конспірацію, оскільки чиновники особисто не зустрічалися із клієнтами. Уся необхідна інформація, документи і гроші передавалися через посередників та вербувальників. Розмах операцій в мережі був величезним. При обшуку тільки однієї посередниці виявили список 450 клієнтів, а її комісійні за 3 роки склали 800 тисяч рублів. Для порівняння, середня місячна зарплата у Союзі у 51-му році складала 661 рубль, тобто понад 100 років середнього заробітку однієї людини. А роздрібна ціна москвича-400 становила 8 тисяч рублів. Можна було купити 100 нових авто на ці комісійні з хабарів. Сама по собі корупція у житловій сфері була звичайним явищем, і тільки через неї генеральний прокурор Сафонов не став би турбувати Сталіна. Взятися за перо його примусило те, що викрита схема становила ідеологічну небезпеку. У справі про корупцію спливли імена багатьох публічних осіб, які були героями радянської пропаганди і допомагали просувати комуністичні ідеї, як всередині СРСР, так і за його межами. Наприклад, знаменитий льотчик Маврикій Слєпньов, учасник операції з порятунку екіпажу теплохода «Челюскін», один із перших героїв Радянського Союзу, заплатив посереднику 3000 рублів за обмін квартири на більшу. Найпопулярніший на той час радянський поет Константин Сімонов, голова Союзу письменників, автор рядків, що надихали радянських людей під час війни, зокрема знаменитого вірша «Жді мене, і я вернусь», заплатив за отримання квартири 25 тисяч рублів хабаря. Співачка Клавдія Шульженко
виконавиця радянського суперхіта «Синій платочок» заплатила чиновникам 8 тисяч рублів. А серед найбільш успішних посередників виявилася Вера Чапаєва, прийомна дочка Василія Чапаєва, ікони радянської пропаганди, героя популярного кінофільму і незчисленних анекдотів про Василія Івановича. Також у справі були замішані інші представники радянської еліти, директори підприємств, генерали радянської армії, партійні функціонери і навіть очільники щойно відродженої Московської патріархії РПЦ. Одним словом, у цій ситуації зробити вигляд, що джерелом хабарництва є класово чужі буржуазні елементи, не було ніякої можливості. Тож кінець кінцем радянська верхівка вирішила не влаштовувати звичний гучний публічний процес із наступною відправкою всіх учасників до таборів ГУЛАГу. Організаторів схеми і посередників судили без великої помпи. Вони отримали від 2 до 10 років ув'язнення, а клієнти, які давали хабарі, хоч і підлягали відповідальності за радянськими законами, залишилися безкарними і продовжили свої успішні кар'єри. Константіна Сімонова, наприклад, у 1952 році обрали членом Центрального комітету Комуністичної партії. Радянські чиновники брали хабарі не лише за виконання своїх службових обов'язків. При наявності стимулів вони охоче переступали рамку закону. Наприклад, як ми вже згадували, працівники паспортних столів брали винагороду за видачу чи поновлення документів, на які люди мали право. Проте існувала також масова практика видачі фіктивних паспортів. Її необхідність випливала із самої структури радянської системи. Селяни після сталінської колективізації опинилися у становищі кріпаків. Їм не видавали паспортів, і вони мали законну можливість перебувати тільки на території колгоспу. Навіть для того, щоб поїхати до найближчого міста щось купити, селянин повинен був отримати довідку від голови колгоспу про те, що його відпустили. Щоб поміняти місце проживання, взагалі не було мови, тож мрією мільйонів людей була втеча до міста, де можна було користуватися відносною свободою. Війна тільки загострила проблему. Величезна кількість демобілізованих селян не бажали повертатися до рабського стану і докладали всіх зусиль для того, щоб отримати паспорт. Купити його можна було у співробітників паспортних столів. Паспорти не були буквально підробленими. Чиновники використовували справжні бланки. Проте видавали їх людям, які за сталінськими законами на них права не мали. На видачі фальшивих документів спеціалізувалися також лікарі. Вони продавали довідки, що підтверджували хворобу чи інвалідність і допомагали людям вислизнути із лищат радянської системи. Наприклад, зафіксований випадок, коли стоматолог зі Сталінграду видав робітникові лікарняний за 50 рублів та 16 кілограм яблук. А секретар районної поліклініки у Рівному брав за виправдальні документи довідки, що роблять прогули легальними на папері, від 500 до 1500 рублів. Такі розцінки можна вважати цілком помірними для системи, в якій прогул вважався кримінальним злочином і карався кількома роками таборів. А часом корупція буквально рятувала людей від смерті. Під час Голодомору, влаштованого Сталіним у 1946-47 роках, декілька агентів-заготівельників, які займалися вилученням хліба у колгоспах, були спіймані на тому, що за хабар видавали фіктивні квитанції про виконання плану заготівель. Така корупція була дуже поширена в Україні і на інших територіях СРСР. І хоча хабарники не керувалися гуманними міркуваннями, їхня недобросовісність дозволила зберегти багато людських життів. Свідчення тих часів говорять про те, що практика годування зі справ була поширена в усіх радянських установах. Проте вона не могла успішно функціонувати без другої частини притаманної Росії системи корупції – підношень. В Радянському Союзі система данини, яка рухалася вгору по службових сходах, називалася подарунками потрібним людям. Працівники нижчих рангів поодинці або цілими колективами регулярно робили такі подарунки начальству.
Цю систему чудово ілюструють порядки, які склалися у радянській торгівлі. За словами професора Пристанського університету Стівена Коткіна, соціалістична торгівля була справжньою школою системного розкрадання. Навчання в цій школі починалося від самого входу. Для того, щоб зайняти посаду, яка давала можливість годуватися зі справ, її потрібно було купити. Так, наприклад, у 1949 році за прийом на посаду директора одного з московських магазинів чиновник Главку отримав від претендента 11 тисяч рублів, 10 крісел, 2 дзеркала, ліжко, стіл, настільну лампу та радіоприймач. Проте одноразовим підношенням справа не закінчувалася. Начальство стягувало із підлеглих регулярну данину. Наприклад, у системі хлібних магазинів «Главхлєб» кожен продавець віддавав начальству 1-2 тисячі рублів щомісяця. А тих, хто виявлявся надто жадібним, система карала, відлучаючи від доходів. Коли в одному з московських магазинів 10 співробітників відмовилися віддавати місячний подарунок, їх негайно звільнили. Ображені продавці написали колективний донос на керівництво, але це їм не допомогло. Представники прокуратури, які вели справу, дійшли висновку, що заяви співробітників про регулярні побори не підтвердилися. Слідчі також були потрібними людьми, і їм належала своя частка подарунків в обмін на вчасно заплющені очі. Мешканці провінції для налагодження добрих стосунків із центральним керівництвом доставляли подарунки особисто, і це не завжди було легкою справою. Одного разу директор хлібозаводу із Куйбишева, нині Самара, на прізвище Дворянчиков, та його заступник їхали до Москви із подарунками для співробітників Міністерства харчової промисловості. Із собою у них були кілька мішків борошна та цукру, ящики з маслом, банки з варенням та 200 кілограмів сосисок. На станції Казань до вагону зайшла міліція із перевіркою документів і багажу. Боячись запитань щодо того, де вони взяли і куди везуть таку кількість дефіцитних продуктів, Дворянчиков та його супутник втекли із поїзда, залишивши свої мішки в руках міліціонерів. Але оскільки норматив із піднесення дарів ніхто із них не знімав, товариші через кілька тижнів знову спакували мішки і вирушили в путь. На цей раз їм вдалося благополучно досягти Москви і передати підношення в міністерство. Подарунки не обмежувалися тільки продовольством. Підлеглі проявляли фантазію для того, щоб приємно здивувати начальство і догодити його смакам. Наприклад, розслідуючи у 1951 році махінації у Міністерстві рибної промисловості, слідчі встановили, що Сахалінський рибгосп сплачував данину шкурками морського котика і чорно-бурої лисиці. Директор Якутського рибтресту особисто доставив в Москву 3 набори шахів, вирізаних із бивнів мамонтів вартістю 2000 рублів кожен. А ще один дарувальник підніс міністру рибної промисловості Константіну Русакову скрипку німецького виробництва. Проте, хоча факти корупції були доведені слідством, Русаков майже не постраждав. Він відбувся попередженням і переведенням на посаду заступника міністра. На посту міністра його змінив Олександр Ішков, який розвинув таку діяльність, порівняно з якою хабарі котиковими шкурками виглядали дитячими забавками. Коли через 25 років в СРСР сколихнула справа рибної мафії, розміри розкрадання виявилися такими, що очільникам міністерства загрожувала смертна кара. Ішкова врятувало особисте втручання генерального секретаря ЦК КПРС Леоніда Брежнєва. Його відправили на почесну пенсію, а розстріляли його заступника Владимира Ритова за злочини економічного та корупційного характеру. Окремої згадки заслуговує корупція в радянській правоохоронній системі, міліції, прокуратурі, судах тощо. Більшовики з самого початку укріплювали свою владу за допомогою масового терору. Одним із основних його інструментів став закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та про зміцнення громадської власності, більше відомий в Україні як закон про 3 колоски, а у Росії як закон 7/8, за датою його ухвалення 7 серпня 1946
1932 року. За цим законом найменші посягання на так звану соціалістичну власність каралися позбавленнями волі на термін від 7 до 10 років. Цей закон став одним із основних інструментів здійснення Голодомору 1932-33 років. Тих, хто намагався роздобути якісь харчі, щоб вижити, заарештовували і засилали в ГУЛАГ на довгі роки. Жорстокість цього закону вражала навіть радянських високопосадовців. У 1951 році міністр юстиції СРСР Константин Горшенін, генеральний прокурор Григорій Сафонов і голова Верховного суду Анатолій Волін навіть написали листа Сталіну. Вони звертали увагу диктатора на те, що покарання є невиправдано жорстоким. На доказ вони наводили приклади вироків. Інвалід війни, кавалер бойових орденів отримав 7 років таборів за те, що поцупив хлібину з пекарні, де працював. Вдова солдата, матір неповнолітньої дитини, отримала 7 років за викрадення кілограму рису. Механік гаража залив у свою запальничку 2 чайних ложки казенного бензину і був засуджений на 8 років. Сафонов і Волін просили Сталіна пом'якшити закон, але диктатор не зглянувся на їхні прохання. Стикаючись із масовими невиправдано жорстокими репресіями, люди шукали способів пом'якшити вироки. Слідчі і судді часто погоджувалися закрити справу чи скоротити термін ув'язнення, проте не бачили причини робити це безкоштовно. Вони охоче приймали різного роду подарунки та подяки як грошима, так і натурою. Хабарі могли бути різними, залежно від статусу чиновника і можливостей його клієнтів. Наприклад, секретарка Московського воєнного трибуналу за 1,5 роки роботи зуміла добитися звільнення 11 людей і заробила на цьому понад 200 тисяч рублів. А суддя з Удмуртії за поблажливість до розкрадачів соціалістичного майна брала більш помірну плату – 1500 рублів і 20 яєць, 110 рублів і наручний годинник, 16 кілограмів баранини і 3 кілограми сала. Таким чином, корупція допомагала дещо пом'якшувати тягар сталінських репресій. Окрім успадкованих від минулого, радянська система розвинула і свої власні види корупції, які могли виникнути тільки в державі переможного пролетаріату з її вкрай неефективним плановим господарством. Щоб забезпечити безперебійну роботу підприємств та виконання спущеного згори плану, керівники змушені були йти на комбінації, які за радянськими законами вважалися злочинами. Наприклад, голова колгоспу з Таджикистану, який марно намагався отримати необхідні для господарства добрива, нарешті переконався в тому, що зробити це легальним шляхом неможливо. Тому, давши хабаря директору хімічного заводу, він зумів придбати необхідні добрива в обхід державних процедур. На це було понаднормово витрачено 150 тисяч рублів колгоспних коштів. А щоб компенсувати цю розтрату, голова колгоспу приховав частину виручки від продажу сухофруктів. На цих махінаціях його кінець кінцем зловив партійний контроль. І з точки зору тодішніх законів діяльність голови була розкраданням соціалістичної власності, і винуватець неодмінно опинився б у таборі ГУЛАГу, проте його врятувало те, що контролери не виявили у його діях жодних ознак особистого інтересу. Він лише намагався забезпечити роботу колгоспу. Вибачити йому таку самодіяльність система не змогла. Це стало б стимулом для інших колгоспів також проявляти ініціативу, що було неприйнятним для радянської системи. Тому з огляду на пом'якшуючі обставини голову покарали, але не надто жорстко. Оголосили сувору догану. Приклад таджицького колгоспу не був винятком. Радянська економіка постійно відчувала гострий дефіцит різноманітних видів продукції. При цьому усім підприємствам спускалися суворі плани, і ніхто не зважав на те, чи надала держава усе необхідне для їх виконання. Тож керівники мусили крутитися самостійно. Для цього на кожному підприємстві існували відділи постачання, чиєю задачею було роздобути усе необхідне для роботи. Співробітників відділів називали толкачами, від російського «толкать» – штовхати.
Такі собі посередники рішали. Люди, які проштовхували дефіцитні товари, матеріали або обладнання через систему постачання, де офіційно все було за планом, а фактично нічого не вистачало. Їх обов'язком було заводити контакти із керівниками органів влади і суміжних підприємств, домовлятися з постачальниками, оббивати пороги складів, баз, міністерств, використовувати знайомства, блат, подарунки, бартер. Міняти одні дефіцитні речі на інші. Тобто завданням було будь-якою ціною дістати потрібне. На посади толкачів відбирали людей енергійних, легких у спілкуванні і наділених даром переконання. І хоча це не була офіційна посада, на підприємствах їх усі знали саме як толкачів. Їх цінували, бо від них залежало виконання плану. Толкачі підтримували свої прохання хабарями у вигляді грошей, дефіцитних харчів, спиртних напоїв, одягу, різноманітних послуг. Зовні це нічим не відрізнялося від звичайних подарунків потрібним людям, проте мотивація була цілком відмінною. І йшлося не про покриття злочинних схем, а про виконання прямих функцій підприємства, яке без хабарів забезпечити було неможливо. Бо планова економіка працювала як гігантський механізм без мастила. Постійний дефіцит, зірвані поставки, плани спускаються зверху, ресурсів знизу немає. Формально толкачів не існувало, фактично ж без них багато заводів просто зупинилося. Радянський уряд вважав їх пережитком капіталізму і часом влаштовував кампанії боротьби. У 1944 році навіть була видана постанова Головного комітету оборони СРСР про обмеження відряджень із питань відвантаження товарів. Часом декого із толкачів звинувачували у хабарництві і відправляли у табори. Проте ці заходи не мали жодного впливу. Попит на толкачів був величезний, і їхня діяльність не припинялася до останнього дня існування СРСР. Як це не дивно, в Радянському Союзі часів Сталіна існувало приватне підприємництво. Звичайно, держава цього не визнавала, але й повністю усунути його не могла. Із початку сталінської індустріалізації практично всі ресурси СРСР були кинуті на виробництво вугілля, сталі і зброї. Випуск товарів споживання фінансувався за залишковим принципом і практично не розвивався. Через це мешканці Радянського Союзу протягом усього часу його існування відчували дефіцит буквально усього – харчів, одягу, взуття, меблів, ліків тощо. Високий попит породжував пропозицію. По всій країні виникали підприємства, які спеціалізувалися на виробництві необхідних товарів. Знаходячи шпарини у плановій економіці, вони роздобували приміщення, списане обладнання і сировину, оформлену як виробничий брак. Продукцію збували на чорному ринку. Наприклад, у 1951 році у Ленінграді було ліквідовано підпільне взуттєве виробництво. До злочинної організації, крім майстрів, шевців, входили також співробітники складів, які постачали їм шкіру та інші матеріали, співробітники магазинів, які допомагали збувати продукцію, а також чиновники міського управління торгівлі і контрольно-ревізійних органів, які забезпечували підприємству дах. Діяльність таких підприємств абсолютно не вписувалася у радянське законодавство. Проте Сталін виявляв певну поблажливість до цієї паралельної економіки, поки вона не загрожувала пануючому ладу. Найбільші підпільні підприємства періодично громили, а їхніх власників відправляли в табори. Але у цілому вони успішно працювали протягом усього сталінського правління і забезпечували значну частину потреб населення. На чолі таких приватних підприємств стояли люди, наділені організаційними та діловими здібностями, а також із талантом до хабарництва, який дозволяв їм уникати прискіпливої уваги державних органів. Одним із таких талановитих менеджерів був наш співвітчизник Микола Павленко, який народився у селі Малі Соколи на Київщині. Микола був молодшим сином у заможній селянській родині. І коли його батька розкуркулили і загнали до колгоспу, втік із села і подався шукати роботу в місті. До війни він працював на будівництві доріг, а після нападу Німеччини був мобілізований до армії. Його полк на території Білорусі розгромили в перші дні війни. Опинившись серед натовпів солдатів, які відстали від своїх частин, Микола вирішив, що настав час брати участь у війні на власних умовах.
Роздобувши печатку одного із будівельних підприємств, що лишилися в окупації, він сфабрикував документи про перетворення цього підприємства у військову частину управління військових робіт, яка увійшла до складу повітряних сил радянської армії. До управління зарахував кілька десятків солдатів, які відстали від своїх частин. Приватна військова частина Павленка займалася будівництвом аеродромів для військової авіації. Разом із радянською армією вона пройшла всю війну і закінчила її на території Німеччини. Після перемоги Павленко демобілізував свій підрозділ, оформивши бійцям за хабарі фіктивні документи та виплатив їм щедру винагороду. Для цього, знов-таки, за хабарі, награбовані у Польщі злоті, обміняли у Державному банку на радянські рублі. А щоб бійці поверталися із війни із належними почестями, Павленко зумів купити у різних воєнкомів понад 230 орденів і медалей, якими нагородив кожного. Після війни Павленко вирішив не повертатися на державну службу і заснувати власне шляхобудівне підприємство. У 1948 році за допомогою підроблених печаток і бланків у Львові з'явилося управління військового будівництва під командуванням полковника Миколи Павленка. Енергійність, військова форма і подарунки потрібним людям допомогли йому відкрити рахунок у Державному банку і отримати перший підряд на будівництво під'їзних шляхів до шахти поблизу Золочева. Справи управління військового будівництва пішли вгору. Організація виконувала роботи своєчасно і з високою якістю, що забезпечило їй авторитет серед замовників. Географія діяльності швидко розширювалася. Уже невдовзі управління працювало на об'єктах у Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях, Білорусі, Естонії та Молдові. Техніку для будівництва підприємство спочатку позичало у підрядників, а згодом завело свою власну. Матеріали роздобувало різними способами. Розбирали руїни, яких після війни було безліч, або купували за хабарі на державних будівельних підприємствах. Крім того, Павленко зав'язав міцні стосунки з керівниками низки українських і всесоюзних міністерств, завдяки чому управління військового будівництва почало отримувати державні рознарядки. Про ділові зв'язки Павленка свідчить такий випадок. У 1952 році на будівництві дороги до Тираспольського коньячного заводу виникла нестача вагонів для підвозу щебеню. Планові терміни будівництва зривалися. Не допомогло навіть втручання першого секретаря ЦК Компартії Молдови Леоніда Брежнєва, майбутнього генерального секретаря ЦК КПРС. Термінові телеграми, надіслані до Москви, залишилися без відповіді. Проблему вирішив Павленко. До Москви відправили толкача з грошима і запасом коньяку. Відвідавши кілька кабінетів у Міністерстві шляхів сполучення, він повернувся до Тирасполя із 50 вагонами. Будівництво успішно завершили. Загалом, за час своєї діяльності управління військового будівництва побудувало 55 доріг. Загальна виручка склала 38,8 мільйонів рублів. Такі доходи забезпечували високий рівень заробітків для персоналу і керівників підприємства. Робітники отримували оплату в 1,5-2 рази вищу, ніж на аналогічних державних підприємствах. Керівники, залежно від посади, отримували від 2 до 5 тисяч рублів на місяць. Собі Павленко платив 10 тисяч рублів. Для порівняння, середня зарплата у промисловості СРСР на той момент становила близько 570 рублів, а середній дохід на душу населення – близько 200 рублів. За майже 5 років роботи Микола Павленко зумів створити велике приватне підприємство з розгалудженими зв'язками, яке, попри те, що існувало повністю поза межами правового поля, чудово вписалося в радянську економіку. Але кінець кінцем він погорів на дрібниці. У повоєнні роки радянський уряд запровадив практику масових запозичень грошей у населення. Облігації державної позики поширювалися звичним для СРСР добровільно-примусовим способом. Павленко, щоб не виділятися серед інших керівників, також зібрав із працівників гроші на державну позику, проте із якихось причин не зміг чи не захотів видати їм облігації. І один із працівників написав скаргу на ім'я Климента Ворошилова, який на той момент був головою Ради міністрів СРСР. При перевірці цієї скарги виявилося, що згаданого у листі управління військового будівництва не існує. Про це повідомили КГБ,
І в листопаді 1952 року Павленка і його основних поплічників заарештували. Через 2 роки розпочався суд, на якому Павленка звинуватили у створенні антирадянської організації і розкраданні соціалістичного майна. Всі гроші, які управління військового будівництва отримало за договорами, були визначені як вкрадені у держави. Виправдання Павленка, що за ці гроші побудовано належні об'єкти і на якість будівництва не було жодних скарг, суд до уваги не взяв. Зрештою, у 1955 році Павленка засудили до розстрілу, а інших керівників до термінів ув'язнення від 10 до 25 років. Історія Миколи Павленка трагічна. У ринковій системі він з його здібностями міг стати успішним підприємцем, шанованим членом суспільства. Проте радянська система зробила з нього злочинця і кінець кінцем убила. Водночас ця історія показує, наскільки поширеною була корупція в Радянському Союзі. Працюючи протягом 5 років на десятках об'єктів, розкиданих по величезній території, управління військового будівництва мало тисячі контактів з радянськими чиновниками на підприємствах, в банках, в воєнкоматах, в партійних і комсомольських кабінетах, у главках і міністерствах. Кожен з них міг і повинен був звернути увагу на те, що такого підприємства не існує, що всі його документи фальшиві, а всі дії злочинні. Але жоден з них цього не зробив. Кожного чиновника Павленку і його поплічникам вдалося підмазати і переконати заплющити очі на явні порушення соціалістичної законності. Це свідчить про те, що державний апарат СРСР був тотально вражений корупцією в усіх галузях і на всіх рівнях. Живучість і поширеність корупції в радянському суспільстві пояснюється тим, що вона влаштовувала усі верстви населення. Партійна верхівка не бачила в хабарництві загрози своєму пануванню. Її, так само як царський уряд, цілком влаштовував порядок, при якому більшість витрат на утримання чиновників перекладалася на народ. Про це яскраво свідчить Карний кодекс СРСР. Попри те, що офіційно хабарництво засуджувалося, покарання за нього було дуже м'яким. Мінімальний термін ув'язнення складав всього 1 рік. У той же час мінімальне покарання за розкрадання соціалістичної власності становило 7 років позбавлення волі. Селянин зі жменою зерна в кишені становив набагато більшу небезпеку для радянської держави, ніж міністр-хабарник. Така ситуація обурювала навіть керівників радянської репресивної машини. У 1948 році генеральний прокурор СРСР Григорій Сафонов та міністр юстиції Константин Гаршенін писали Сталіну: «Значне поширення хабарництва вимагає негайного посилення боротьби із ним. Особливо у випадках хабарництва відповідальних посадовців, суддів, прокурорів, працівників МВС, місцевих радянських органів тощо». Вони просили Сталіна запровадити більш жорсткі покарання для хабарників – 6-10 років таборів. Проте диктатор не відгукнувся на прохання своїх підлеглих. До смерті Сталіна хабарництво залишалося одним з найменш карних злочинів у Радянському Союзі. Та й існуючі покарання мало кому діставалися. Максимальну кількість людей за статтями про хабарництво було засуджено у 1948 році – 5600. Тим часом за законом про 3 колоски у повоєнні роки засуджували від 120 до 527 тисяч людей щорічно. Населення також нічого не мало проти хабарів. За словами професорки Оксфордського університету Катріони Келлі, більшість росіян, як до, так і після революції, погоджувалися із тим, що хабарництво є життєвою даністю, і в ньому немає нічого аморального. Головне питання для росіян полягало не в тому, чи треба давати хабарі, а в тому, як їх давати. За радянських часів функції хабарів значно розширилися. Вони стали не лише засобом збагачення чиновників, але й вважалися чинником радянської економіки. Майже будь-які виробничі процеси не обходилися без неформального стимулювання за допомогою армії толкачів. По суті, корупція виконувала роль мастила, завдяки якому вдавалося обертати і ржаві шестерні планової економіки. Саме так вона і сприймалася масовою свідомістю, про що свідчать народні прислів'я, які асоціювали хабарі із маслом і мастилом.
Суха ложка рот дере, не підмажеш, не поїдеш, немазане колесо рипить. Тощо. Корупція в СРСР була засобом, який дозволяв принести в планову систему, яка ніяк не стимулювала до роботи, елемент особистої зацікавленості. І завдяки цьому допомагала на десятиліття продовжувати агонію нежиттєздатної радянської економіки і самої держави. Вона міцно увійшла у свідомість радянського суспільства, і широкі верстви населення вже не уявляли собі життя без хабарів. Можливо, цим і пояснюється надзвичайна живучість корупційних звичаїв у пострадянських суспільствах, бо разом із розпадом держави не зникли звички гравців. Ще довго на побутовому рівні лишалася стара логіка виживання. Без зв'язків не вирішиш, без подяки не зрушиш. Корупція перестала бути вимушеним мастилом для скрипучої планової машини і перетворилася на тіньовий інструмент адаптації до нової, так само недосконалої реальності. Крім того, у спадок дісталися слабкі інституції, недовіра до держави та уявлення про закон як про перешкоду, а не про спільне правило. Коли десятиліттями система вчила, що формальні норми існують для вигляду, а реальні рішення ухвалюються кулуарно, це продовжило жити у наступних поколіннях. Тому у 1990-х ця культура не зникла, а отримала нове поле для росту. Приватизація, перерозподіл власності, слабкий контроль і бідність створили ідеальний ґрунт, де старі, неформальні практики поєдналися із новими грошима і владою. Якщо раніше хабар був способом дістати дефіцитний товар або довідку, то згодом він став способом отримати завод, посаду чи цілу галузь. Пострадянська корупція – це не просто погані люди при владі. Це довгий історичний шлейф норм і поведінкових моделей, які пережили систему, що їх породила. І подолання її вимагає не лише каральних заходів, а й зміни правил, інституцій, щоб чесність стала не героїзмом, а звичною, усталеною практикою життя. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Поділіться, як ви вважаєте, якщо система несправедлива, хабар – це злочин чи спосіб виживання? Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.